Житель Тернопільщини Остап Грицай показує земельну ділянку, яку отримав після повернення з війська як учасник АТО. Більше року чоловік захищав Україну на Сході. Служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді на Донецькому напрямку. 2024 рік виникла проблема, про яку я взнав безпосередньо з позову прокуратури і військової адміністрації, отримавши документи, що моя земля частково входить в заповідник Серецький. Межі заповідника, як ми знали під час судових розглядів, до нинішнього часу розглядається і не встановлено. Прокуратура в своєму поданні вимагає отримати стягнення і вимагає того, щоб я відказався від даного участку землі, так як мій участок входить невідомий до нинішнього дня заповідник Серецький. Частинки землі, які вказані в позовній заяві прокуратури, в різних частинах входить в той самий заповідник Серетецький. Входить 0,58 гектара. А в документах в Європейський суд, який вони подали, вже в Серетецькому, в Серетецький заповідник входить той європейський, і там вже входить більше 1 гектара землі. Прокуратура, в тому числі, роблять мене винним, що на момент, коли я отримав землю, я повинен був сам дослідити, знати межі, і зробили мене винним в тому, що я не мав права брати даного участку в обробіток і в користування. Вона вимагає ще також, щоб я заплатив на користь держави 12 тисяч гривень за судові розслідування, які не я придумав, і подана заява від прокуратури. Коли цю земельну ділянку передавали у власність Остапу Грицаю, вона не належала до гідрологічного заказника «Серецький», розповів начальник обласного управління Держгеокадастру Іван Кузі. Свого часу, зокрема, в 17-му році звернувся до нас, щоб отримати земельну ділянку у власність площею 2 гектари. Відповідно, ми прийняли наказ щодо надання дозволу на виготовлення такої документації по відведенню земельної ділянки. В процесі виготовлення документації був присвоєний кадастровий номер. Документація пройшла всі процедури, пов'язані із погодженням, і в документації не було виявлено відомостей, які б говорили про те, що чи вся земельна ділянка, чи її частина перетинається із природнім заповідним фондом. Тобто ми можемо стверджувати, що на момент надання даної земельної ділянки Грицаю Остапу ця земельна ділянка не відносилася до гідрологічного заказника, оскільки відомостей таких не містилося ні в Державному земельному кадастрі, ні в документації, яка була представлена нам на затвердження. Отримано і висновки експерта, де вказано, зроблено певні висновки стосовно того, що тільки частина земельної ділянки перебуває в ПЗФ. Це є природно-заповідний фонд, і візуально ми бачимо, що кілька ділянок, 6 чи 7 ділянок, були надані громадянам. Частина земельної ділянки пана Остапа дійсно входить в інформативний шар природно-заповідного фонду. Але це не означає, що ця земельна ділянка віднесена до природно-заповідного фонду, оскільки потрібно встановити чітко межі цього природно-заповідного фонду та внести відомості про ці межі в земельний кадастр. І тоді буде чітке розуміння того, чи відноситься та чи інша земельна ділянка до ПЗФ, чи відноситься до іншої категорії, чи до іншої форми власності. Через те ми маємо зараз і судову справу. До речі, в нас їх є 3. Відомості взагалі про об'єкт не були внесені в Державний земельний кадастр. Згідно документації, це були землі сільськогосподарського призначення, і жодних перешкод в головного управління стосовно передачі у власність пану Грицаю не було. Тобто він отримав, на нашу думку, законну свою земельну ділянку. За словами Остапа Грицая, щоб отримати додатковий дохід до пенсії, земельну ділянку передав в оренду місцевому фермеру. Василь Алексевич, який обробляє цю земельну ділянку, розповідає. У даному випадку, там, де є та проблема, то там приблизно 28 гектарів. І коли нам давали люди ті державні акти, ми взагалі не чули і навіть не знали, що там заповідник є. І вони практично мали законні ті землі.
тому що державний акт – це підстава законності землі. Ми ті землі розробляли, бо вони були зарослими кущами, лісом. Там було якісь і торфовисько, і кущі, і трава. І ми її обробляли, заложили туди купу грошей і купу зусиль. Але в даному випадку я не розумію, де є межа заповідника, то я взагалі не знаю. Це треба, щоб хтось там поставив якісь коли чи якісь метки і зрозуміло, щоб було, де воно знаходиться, та земля, де той заповідник. Богдан Татарин – староста села Чернихів, на території якого частково розташовані землі природозаповідного гідрологічного заказника «Серецький». Чоловік розповів, коли учасникам АТО виділяли земельні ділянки, він був сільським головою Чернихова. Це землі запасу. І ті хлопці, що служили в АТО, їм видавалося по 2 гектари землі. І воно 100% не належало до середського заказника. Ми знаємо, що є землі запасу Чернихівської сільської ради було. Тепер Тернопільської міської територіальної громади. За коментарем ми звернулися до прокуратури, яка подала позов до суду з вимогою скасувати реєстрацію на дану земельну ділянку та повернути її у власність держави. Земельний кодекс України взагалі не передбачав і не передбачає можливість передання земельної ділянки природно-заповідного фонду у приватну власність і в оренду для ведення особистого селянського господарства. Щодо визначення меж гідрологічного заказника, то відповідно до законодавства його межі визначені проєктом створення. Гідрологічний заказник «Серецький» був створений у 80-х роках. І відтоді ці землі віднесені до природно-заповідного фонду. А у 2017 році управління Держгеокадастру в Тернопільській області видало наказ громадянину про надання дозволу на розроблення документації землеустрою, відніше ці землі до земель сільськогосподарського призначення. Ось тому прокуратура подала позов з вимогою повернути ці землі державі. За словами Лесі Гурецької, також триває розслідування у кримінальному провадженні щодо дій працівників Держгеокадастру, в результаті яких людям надали землі природно-заповідного фонду. Гідрологічний заказник загальнодержавного значення «Серецький» площею 1192 гектари розташований у межах заплави річки Серед та річки Лопушанки від села Плотича до села Носівці Тернопільського району. Він охороняється як національне надбання, щодо якого встановлюється особливий режим охорони від творення та використання. Про це йдеться у положенні про гідрологічний заказник загальнодержавного значення «Серецький», затвердженому наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України у липні 2021 року. Щоб отримати відповіді на запитання щодо меж заповідника та як люди могли виділити землі природно-заповідного фонду, ми звернулися до обласної військової адміністрації. У прес-службі нам обіцяли надати коментар, проте поки не надали. Тернопільський правозахисник Павло Ворода цю ситуацію коментує так. Зазвичай громадяни не є порушниками закону, оскільки, подаючи заяву про отримання земельної ділянки безоплатно у власність держави, вони не можуть і не знають, чи ця чи та чи інша земельна ділянка знаходиться в межах природно-заповідного фонду. Цей обов'язок все-таки покладений на організації, які розробляють технічну документацію землеустрою, і в подальшому орган, який передає таку земельну ділянку у власність, котрий повинен перевірити, чи та земельна ділянка, щодо якої розроблена документація, знаходиться в межах чи не межах земельної ділянки природно-заповідного фонду. Втім, саме суд може перевірити ці обставини, надати їм належну правову оцінку і вирішити питання про, зокрема, доцільність втручання у право власності особи, яка набута нею правомірно, в даному випадку, на підставі закону. Тобто, у зв'язку з невстановленням таких меж і відсутність таких відомостей в Державному земельному кадастрі, орган, який здійснює приватизацію такої земельної ділянки, на жаль, хоч і діє добросовісно, але в подальшому, як бачається з судової практики, часто суди все-таки витребовують такі земельні ділянки. Держава, як на мене, має запровадити справедливу сатисфакцію до таких громадян, тобто які позбавлені права власності на майно, яке вони набули у встановленому законному порядку, хоч і за у зв'язку з порушеннями, допущеними органами державної влади, і пропонувати їм альтернативну якусь іншу земельну ділянку. На жаль, на даний час на законодавчому рівні такого механізму не передбачено. Тобто, у випадку і цим громадянином земельна ділянка може бути витребована із його власності без надання йому іншої. Справу за позовом прокуратури щодо повернення землі заказника «Серецький» у державну власність розглядають у Зборівському районному суді. Якщо у випадку суд признає мою вину, ми будемо подавати апеляцію і будемо подавати Верховний суд України.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.